Катерина Васильевич, номер 10. Аминада Хайдар, номер 11. Катерина Лутко, капитан команды. Номер 12. Татьяна Кенда. Номер 23. Дарья Татарина. Номер 25. Евгения Атуля. Номер 30. Нина Золотайкова. Номер 33. Муса Зуэрату. Номер 55. Татьяна Владимировна. Номер 77. Катерина Гердовайцева. Номер 97. Елизавета Сергеевича. Запасные бойцы команды. Номер 88. Виктория Аудейчик. Номер 5. Алена Павлович. Номер 7. Татьяна Барташевич. Номер 8. Каролина Романчук. Номер 19. Мария Саракетова. Номер 20. Диана Шаровская. Номер 22. Каролина Житко. Главный тренер команды Денис Левченко. Сегодняшний матч службовой судейской в наступном складе. Главный судья Александр Волков, помощники судьи Мария Садовичук и Вячеслав Сахар, работа Варминск. Призерова Рита, Ханна Юцевич, Городовна, инспектор матча Константин Давид, город Брест.
Всіх протоколу правосуддя, поважання глядачі, просимо вас встати до виконання державної гімни Республіки Білорусь.
На 20-й хвилині зустрічі чоловіка команді «Барса» Анжеліна, футболістка під номером 10 Аніната Кайдан.
Заміна встановленої днем. Прокладає футболістка планова 23. Далі Патай, Дякую Загонюк. На поле виходить болець под номером 5. Альона Павлович. Жадаємо доброї гри.
На 45-й хвилині зустрічі м'яч воротах команди Бацару забила футболістка під номером 97 Лізавета Сергійчик. На 52-й хвилині зустрічі м'яч воротах команди Бацару забила футболістка під номером 17 Тетяна Лутова.
На 59-й м'ячу по команді «Спартак» за номером 15 Додатково. Заміну зведе команди «Спартак». Той покидає футболіст під номером 5 грає Євгеній. На поле виходить Борис Павлович, Вікторія Новович. На 63-й лінії